Україна – мати. Нову марку до Дня Незалежності презентували у Запоріжжі. Її тираж – 600 тисяч примірників, каже начальниця відділу поштових послуг Запорізької дирекції «Укрпошти» Анна Яковенко. За її словами, авторкою нової марки стала українська художниця Зінаїда Кубар. Разом всі разом нажимаємо. Так у нас. Давайте. І... На ній зображено монументальну скульптуру, яка майорить на пагорбах міста Києва. Номінал марки – це марка «У», відповідає за пересилання простого листа по Україні масою 50 грамів. Також до марки було випущено конверт першого дня, немаркований художній конверт та листівки.